Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Як завжди, сьогодні безумовно буде одна з таких, тому що сьогодні будемо говорити про війну і все, що з нею пов'язано саме з військової точки зору, ну тому що говорити будемо власне з військовим. І не просто військовим, а людиною, яка створила один з найбільших і найефективніших в Україні центрів підготовки операторів БПЛА, всіх абсолютно видів БПЛА. Ну і ще й плюс цей центр тепер, ну я спитав чесно, про це можна говорити, тепер ще займається і не тільки цим, а ще й деякими іншими питаннями, і радіоелектронною боротьбою і так далі. Ну тому з ким, як не з тією людиною, поговорити про те, що відбувається і в цій царині, і, звичайно, те, що відбувається, в принципі, на фронті, що можна, те він скаже. І все це, звичайно, про Віктора Тарана, майора Віктора Тарана, людину, яку ви до війни могли знати, як відомо, українського політолога і політтехнолога, і публіциста, і аналітика. Ну, а тепер він провідний український військовий. Добрий день, пане Вікторе. Здоров'я бажаю. Нічого не забув? Бачаю, майже все. Ну, власне, спочатку, напевно, спитаю про те, як справи поживають у центрі підготовки операторів БПЛА «Круг», в футболках якого зараз і Віктор, і я. Ну, як ми любимо казати, літаємо, навчаємо, перемагаємо. Ми продовжуємо здійснювати підготовку сил оборони. І всіх, тобто всіх абсолютно, СБУ, ЗСУ, НГУ, там ЗССО, так. ГУР, не так, для людей, щоб ну, розуміли. Просто. Всі, тобто коли ми говоримо про сили оборони, ми говоримо про всіх. Ти ще забувся про Нацгвардію, і ти ще забувся. Я сказав. От, і ще ДСНС. Ну, ми так само їм допомагаємо, тому що є величезне питання по розмінуванню. Угу. І, до речі, це одна із новин. Наші фахівці їздили нещодавно в Косово, де знаходиться один із найбільших центрів по розмінуванню в Європі, і ми пройшли, наші фахівці пройшли там відповідне навчання. І що, ми чомусь там прямо навчилися? Може, це вони в нас повчаться після Запоріжжя? Ні, чи після Чернігова, чи після того, що ми бачили? Ну, те, що було в Косово, те, що було в Балканських війнах, це там є багато чого. Ні, там є. Це дітський ляпіт на лужайці порівняння з нами, хіба ні? Дивись, я можу лише сказати, що там є чого повчитися. Окей. Тобто це ж, давай, я вважаю, що вчитися треба завжди, і треба вчитися постійно. І ті речі, які в них є, а зокрема той інструментарій, на якому вони вчать, німецький інструментарій, там, шведський інструментарій тощо, це важливо, да? Тому що те, що у нас одна із, по суті, зараз, мабуть, найбільш замінована країна в Європі, це правда. Якщо не світ. Але є два варіанти, або ми будемо розміновувати ручками, упаси Бог, або є сучасні інструменти, сучасне обладнання, які можна розміновувати. Відповідно, цьому треба теж вчитися. Бо поки що ми розміновуємо самостійно, до речі, цьому допомагають безпілотники. І я думаю, що ну, це відкрита інформація, бо її, мабуть, всі бачили в інтернеті, багато хто, там, в телеграм-каналах, все інше, як завдяки безпілотникам, які мають інфракрасне світло, ну, тепліки, по-простому там чи інше. Тепловізори. Да, дякую. Ми маємо можливість визначати міни і визначати координати, і це дозволяє так само їх розмінувати. Вони ну, просто розумієте, наскільки круто нам приходиться працювати. Я просто поясню, що маю на увазі, пане Віктор, що зараз наші сапери придумали, що робити, наприклад, на Запорізькому напрямку проти цих неозорих полів. Там же сонечко світить, да? Це ж метал, він нагрівається за день, піднімається ввечері з тепловізором дрон, і всі бачать, о! Ну і далі. І ми складаємо карту мінних полів, тому вона дуже детальна, і ми, по суті, маємо конкретну координату, і по якій ми можемо працювати. А там уже далі виходить, є два варіанти, там, або вручну, або якщо там, ну, є відповідний шнур, називається «Змій Горинець», ну, таки це не секретна інформація. Це радянський або американський, забув, як він там називається. Да, ну, це аналог. І тоді там, ну, робимо там бум-бра-бум, але, відповідно, це рятує наше життя. Тому і зараз ми ще так само починаємо великий проєкт по навчанню по РЕБу і РЕРу з двома компаніями. Я поки що не буду їх світити. Ми про все домовилися, але ми будемо робити скоро велику презентацію з цього приводу. І ще великий проєкт ми починаємо з фондом відродження. Вже розпочали, по суті. І опять соросята. Звісно. Дрони Сороса. По роботі з ветеранами. Це та величезна річ, той обов'язок, який ми маємо робити, ми будемо, по суті, ветеранів, які повернулися, да, які захочуть працевлаштуватися, ми будемо їх вчити, як дрони можуть дати їм цивільну високооплачувану роботу. При тому це в дуже багатьох сферах, там і охорона, і я про аграрку взагалі мовчу, бо це не цікаво, там все набагато простіше, але це і енергетика,
Це і архітектура, ну, там понад 20 професій, де це можна отримати. Ми так само будемо зараз, ну, давати ці всі навички, тому що, ну, ветерани зараз вже йдуть, когось по ВЛК списали, там, когось ще якісь по якимось питанням, ну, і, відповідно, вони так само шукають роботу, і робота має бути достойна, високооплачувана, а дрони, вони дозволяють це зробити, ну, крім того, дрони дають ще дуже важливу річ, ну, скажімо так, бувають ситуації, ну, коли після поранення там, чи контузії, чи ще, ну, людині важко пересуватися, важко оперативно думати, тобто складно. А дрон, він дозволяє, ну, ці всі речі робити, ну, скажімо так, в більш повільній сегментації, тобто людина може сісти, спокійно робити, виважено, і якщо вона там була поранена і важко пересуватися, вона може бути на одному місці, а якщо в неї були ПТРС, то, відповідно, так само і нерви там, чи після контузії там, то вона може спокійно, ну, заспокійливо обстановці це все робити. Тобто це дуже гарна, правильна річ, в дуже багатьох країнах це застосовується, і ми так само це починаємо впроваджувати. Тому якщо є ідеї, ми зараз працюємо, ідеї про співпраці і у бізнеса, і у ветеранських організаціях, то ми так само відкриті до співпраці. Тому ідей багато, планів багато, напрямків багато. От. А ключове, ну що? Грошей ні. Да, тому, друзі, донатьте, будь ласка, на центр підготовки операторів була круг. Да. А в чому, да, в чому, як завжди, крило FPV та мультикоптер. І далі випускаємо за місяць понад 200 курсантів Сил оборони. Єдине, що ми повністю поміняли методику навчання, виходячи із викликів. Ну, але про це можемо окремо поговорити, якщо цікаво. Ні, ну, це, звісно, цікаво. Мені дуже цікаво, от, що зрозуміти, до речі, на які, задам абсолютно шизоїдне питання, але який вид дронів користується найбільшою популярністю і найбільший, так скажемо, вибірка і більше за все хоче саме на цей вид дронів? Тільки не кажи FPV. Тільки не кажи FPV, на що зараз і на FPV побігли, ні? Ну, дивись, якщо в минулому році, я би сказав би так, якщо в минулому році всі бігли на базу мультикоптер, то дійсно багато намагаються бігти FPV, це person view, да, first person view, да, це ці окуляри, да, ти їх бачиш. Камікадзе, да, ти... От. Але я все одно вважав і буду вважати, що це дрони першого типу, ми повинні працювати з дронами другого типу, з безпілотниками типу «Крило», які набагато цікавіше літають і набагато більше перспективу, тому і ми працюємо з такими пташками, тому великими. Да, великими. Тому я би сказав би так, що у нас є всюди бажаючі, просто ми повинні зрозуміти, якщо за минулий рік ми наситили сили оборони операторами мультикоптера, ну, об'єктивно наситили, да, бо тоді, по суті, більше, ну, не було. Не було, да. То зараз, коли з'явилися FPV і з'явилася більша лінійка крила, то, звичайно, пішло більше туди. Але я би сказав би так, ну, кожен тиждень нас трактують, ну, по навчанню, тобто по мультикоптер 30-32 чоловіка, по крилу там 15, а по FPV 20. Але, звичайно, це є певні обмеження. Чому? Тому що не кожен може полетіти на FPV, тому що літати в окулярах, це треба мати спеціальний вестибулярний апарат, там і свої нюанси. Ну, це важко літати своїми очима. Це там укачує, там, ну, тобто там і свої нюанси. Не кожен полетить на FPV. Кожен полетить на мультикоптері. Майже кожен полетить на крилі. На FPV полетить далеко на кожен. Чи можна спитати про види крила, яким ви вчите? Тобто, грубо кажучи, після випуску з вашого центру людина може керувати абсолютно всією лінійкою, що у нас є там фурії, валькірії, лелекі, там все, що завгодно. Вона може керувати, тільки вона повинна у нас два види крила. Крило FPV, це там, де люди безпосередньо управляють, літають, навчання два тижні, і крило там, де люди координують і закладають програму через Mission Planner. Це така спеціальна програмка, яка, ну, про це можна говорити, вона відкрита, її можна скачати, літати. От, де ми, ну, направляються по польотах. Навчання триває 3 тижні. І я можу сказати, що ми чи не єдиний центр в Україні, ну, крім 190-го там чи іншого, яка навчає на пташках, які пройшли відповідну сертифікацію Міністерства оборони. Тобто це ранні бойові пташки, і які мають відповідну сертифікацію, які йдуть на фронт, які здатні виконувати бойові задачі. І, ну, у нас дуже часто, ну, люди можуть спілкуватися безпосередньо з виробниками, да, бо ми вчимо не на одному виробнику. Да, у нас є там кілька виробників. І це дуже важливо, да, щоб ніхто не казав, що там
центр груди, мовчу, з одним виробником, де намагається пропихати. Ні-ні-ні, у нас є лінійка із 5 виробників, які всі сертифіковані. Угу. От, і люди, які потім ну, дивляться, вони потім йдуть і працюють. І навіть вони мають певні пільги, тому що ну, при покупках чому, тому що виробник зацікавлений передати пташку в руки курсанту, який є навчений, який вміє. Да, він, чому? Тому що він піде, політає, зробить задачу, вернеться і похвалить. А якщо взяти людину, яка не вміє, він візьме, десь його довбане, перепрошую, ну, а потім проблеми, ну, хто особливо, ну, виробник, звичайно, це ж таке. Ще одне питання, давай вже тоді зараз про центр договоримо, потім про більш широкі питання, поговоримо загально військові, так би мовити. Хочу зрозуміти такий момент, якщо можна, тобто дивись, по факту, ви продовжуєте, ну, тобто ви формально, ну, якби, ви на базі чого? Ви на базі ТРО, чи де ви знаходитесь? Ви хто? Це для людей, щоб пояснити, тому що, я тобі скажу відверто, дуже багато людей, от, коли ми черговий розбираємо гроші, наприклад, на круг, мені потім пишуть, так я не поняв, це ж армійська структура. Тобто, ну, понятно, ми там маємо збирати, але чому? Тобто, от ви кажете, там, не вистачає грошей на то. У них же має бути там зарплата, то. Я кажу, ні, ребят, у нас фактично є тільки там один, не буду казати, де там центр для підготовки, типу, і то там. Та всі знають. Ну, не будем, типа, може це якась суперсекретна інформація говорити. А все решта, от як це працює, поясни, будь ласка, для людей ще раз. В Україні зараз існує трохи більше 20 так званих центрів підготовки операції БПЛА, із них 16 є повноцінним учасником проєкту «Армія дронів», і це тільки на першому етапі отримали фінансування. І в тому числі? Так. І допущення до другого етапу, але про це окремо поговоримо. Mm-hmm. А це все громадські організації, громадські, частина із яких працює на базі ДФТГ, добровольне формування територіальної громади. От, власне, центр «Круг», так само, як і ще декілька організацій, там ДФТГ «Мрія», наприклад, ну, я можу ще кілька назвати, вони працюють саме таким чином. Да, тобто на базі чому? Тому що створити організацію на базі військової частини це ну, дуже складно, майже неможливо. От, тому це було створено на базі ДФТГ, тому що ДФТГ має певні більші можливості. Всі, менше рамок. Да, тому що, ну, тому що, скажімо так, всі інструктори центру ТРУК, вони ДФТГшники, це їм не можливість отримати доступ до, там, до систем там, КРОПИВА, там, тощо, ну, там, ну, не, до всіх, да, не до всіх, звичайно, але до певних базових. Да, тому, кажучи, для того, щоб можна було б там керувати, навчати, це дає можливість відкривати небо, бо я нагадаю, що зараз в Україні заборонено літати, це передбачена кримінальна відповідальність, і небо відкривається по певному алгоритму. Да, школи отримують. І от держава, наголошую, держава не дала за цей час ні копійки. Навіть проєкт «Армія дронів» це не державні гроші, можливо, хтось не знав. Ну, так, це приватні. Да, це волонтерські гроші. Тому ну, держава за весь цей час дала 0,0 ну, підтримку. Бо, нагадаю, ДФТГшники теж не на зарплаті у так, держави. Це так. Добровольці. Да, я, відповідно, ну, просто його створив, курую і якось намагаюся. Ну, але ти в Збройних силах. Да, але я да, намагаюся, не принципово де, але я намагаюся допомагати і там дивитися, ну, скажімо так, ну, під домофором тримати і розвивати, да, але там зараз потужна команда, там працює трохи більше 20 людей, 4 напрямки, тобто там, ну, там дуже вся гарна історія, вони несуться, вони молодці. І так всюди, так от всі центри приблизно так, працюють? Так, ну, хтось, ну, 3/4 – це громадські організації і є декілька товок. Це але ті... суть приблизно та ж сама, звичайно. Що і у вас. Звичайно. Ну, у всіх така. Всі така історія. Дивіться раз, друзі, просто так, щоб ви розуміли, а то було багато питань. Так, і всі живуть на донати. Нема! Ну, одна там є структура, я не буду називати армійська, яка там давно існує, вона готує дуже вузький сегмент людей під конкретні задачі, не буду казати, бо не маю права. Ну, може ви можете... Так всі знають, але, да, ну, але не маємо права. Ну, я не буду казати, а то потім скажуть, що я раптом якусь службову інформацію. Просто, щоб ви розуміли, друзі, на секундочку, чому ми постійно на це збираємо гроші? От саме тому. І коли оці кажуть, от нам треба нові дрони, треба, а ще нам треба то, хто їх буде керувати ними. А хто за це буде платити, друзі? І от у мене величезне питання, чому держава досі не запарилась з цим питанням. Я відмовляюсь розуміти. Тобто, окей, ми розказуємо, що ми купуємо дрони, а ті, хто їм керувати буде, ну, ребята, це не треба вкладати гроші? Тут мені так просто цікаво.
Ну, ладно, менше з тим. Але от мені цікаво, якби тебе спитали, що тобі треба? От щоб ти от, прийшли б до тебе і сказали, Вікторе, напиши 5 пунктів, що тобі треба прямо зараз, щоб все було прямо як ти хочеш. Що б це було за 5 пунктів? Ну і для всіх, в принципі, щоб плювати на всі школи. Дивіться, я буду говорити не в порядку пріоритетності, бо це смішно, але я би сказав, що мені треба. Перше, щоб я би, ну, тут ми здійснюємо навчання на симуляторах. Обов'язково, тобто передбачає, що всі у нас навчання триває від 2 тижнів, 2-3 тижні, навіть мультикоптер теж 2 тижні. І він передбачає обов'язкові польоти на симуляторах не менше 8, краще 12 годин. Ми літаємо на комп'ютерах, які частково нам передала наша спільна знайома, яка, до речі, була на цьому тижні от, у Києві. І ми її бачили, ти бачив, я її бачив. От. От FPV та крило літає найбільше часу на комп'ютерах. Тому, але цього не вистачає. Тому перше, що би я хотів би, і що важливо мати, я би розширив би лінійку навчальну. Це мінімум 40, а краще 60 комп'ютерів з пультами, з усім програмами, ага. Все інше. Це база. Друге, це я би вклав би в обладнання, тобто це екофлошки. У нас зараз є 6 старлінків, але це добре. Тут у нас люди працюють і зразу стрімить, тобто це ми одна з небагатьох шкіл, яка має таку можливість. Але наші старлінки, вони бідні мотаються між 4 курсами, і інструктор, який вчить, ну, він захеканий. Тому я би, ну, отримав додаткові старлінки. По РЕБу та РЕРу це питання у нас вже вирішено. Я думаю, скоро будуть цікаві, гарні новини. Я вдячний тим двом компаніям, які підставили плече. Ми будемо про це, ну, я про це скоро розкажу. Тому це питання зналося. Наступне, що би зняв би, це додав би, не вистачає дронів, тому що ми дрони б'ються. Ми то їх ремонтуємо, але ти можеш ремонтувати дрони раз, можеш ремонтувати два, а на третій один вже не ремонтується. І, ну, чесно кажучи, ну, дронів не вистачає. Тому, ну, скажімо, там дронів би 30-40 я би докупив би, різнопланових. От, але я боюсь про це говорити, да, разом з акумуляторами, з усім. От, оце, і наступне, щоб це певні програми ліцензійні, там, для навчання, для польотів, знову ж таки, вони потребують гроші, кошти, ну, це дуже складно. Ну, це якщо говорити конкретно про нашу історію. А якщо говоримо далі про... А тепер глобальну історію, яку би хотів би, п'яте, це найголовніше, це я хотів би чітко зрозуміти і почути, як держава розуміє та бачить розвиток цієї історії в країні, да, від конкретного до глобального. Тому що якщо в Росії ми чітко бачимо, що дрони є в пріоритеті, ворог ухвалює державні програми, а їх уже 3, розвитку безпілотників, якщо вони створюють в кожному суб'єкті федерації в столицях центр по навчанню та розвитку БПЛА, які на державному фінансуванні, коли в них йде масове державне замовлення на операторів БПЛА, да, тобто, то і на це виділяється фінансування, то я хотів би побачити таку саму державну історію в Україні. І це не питання, упаси Бог, Генерального штабу чи Міністерства оборони. Ні, це має бути державна політика, яка має йти від міністерства, від Кабінету міністрів України. Тому що вони є, в даному випадку, вони є центром. Вони ж цивільні. А вони повинні дати запит. Ну, вони повинні дати запит, сказати, що нам, якщо, тому що, як я сказав, що операторів дрони, вони можуть використовуватися в багатьох професіях, ми говоримо про розвиток галузі. От що зробили в Росії? У них, вони сказали, що у нас будуть оператори БПЛА навчатися в багатьох вузах. Ці підуть в економіку, ці підуть в армію, ці підуть там туди. Тут у нас були центри інновацій, тут у нас були створені заводи. Але це не керує Міністерство оборони, це йде з боку уряду. Уряд на це виділяє гроші. Уряд запровадив, що Міністерство освіти має в 10-11 класах викладати дроноведення в російських школах. Це урядова програма, це урядові речі виділяються, а не Міністерство оборони. І, тобто, тому для тому для мене дуже дивно, що ці, ну, ініціативи, ми бачимо справедничі ініціативи Федорова, там, давайте зберемо дрони, да, тобто, як волонтер, ну, дякую, там, чи ще щось, але мене цікавить, ну, я дійсно дякую, це не сприйметься як сарказм, там, дійсно дякую, да, там, чи Лісовий казав, що треба подумати, як це все правильно робити, ну, це, такі, знаєте, це якась справеднича історія, я не бачу системи. Якщо ми не побудуємо систему розвитку цієї справи, і більше, яка буде передбачати всі етапи
від від будівництва, створення, впровадження і в цивільну рамку, і військову, да, тому що Мінтек, він здатний, ну, принаймні, там, по багатьом запросам перезапустити програму, ну, перезапустити економіку. Оце буде погано. Тому оці кілька речей, що я назвав, да, там, кілька екофлошок, чи що, це конкретно мені. Ну, це, да, але це нічого не вирішить, якщо не буде цієї однієї глобальної. Бо якщо це буде ця глобальна історія, то тоді і ці 16 шкіл, які разом зі мною, там, і це, там, і виїзд, прекрасно знаєте, Буровітер, Спецаріум, Дронаріум, ну, ми знаємо ці школи, я секретно розкриваю. Великі, да, школи, да. От, і ми тоді зрозуміємо, там, як, що, де, куди, да, тобто, і от, і дуже важливо, це те, чого я дуже давно хотів, чого я до цього часу не бачу, щоб зі школами, до цього часу зі школами нормально зустрілися. Поки що зі школами зустрілася тільки одна людина, кидати мене тапками, але це міністр оборони Резніков. От він, оце єдина людина, хто зустрівся зі школами. І так, поспілку... А чого тебе тапком кидати? Ні, ну... А хто ж з вами ще й мав зустрітися? Звісно, міністр оборони. Ні, я просто кажу, що там же, там, ну, там хтось там... Ні, ну ми ж зараз не про політику. Ні, не я лише просто кажу, що, ну, я, просто у нас була там картинка, коли Резніков там, ну, це вся школа, ми потім, в тому числі, ми йому подарували наш шеврон, він підняв свій шеврон, да, да, і там нам зразу почало придати йолки, як ви могли? Ми кажемо, продалися! Да. Ми кажемо, стоп, ви людина зустрілася, послухала, порадилася. Ви ж Міноборони, ну йому, а хто має слухати? І дивіться, і я вам скажу із того, що в питаннях побудови дронів і впровадження Міноборони за останні літери були колосальні речі. Не все можна розказувати, але повірте, людини з середини зробили колосальні речі. Але знову ж таки, де відповідне фінансування від уряду? Де запит від Мінекономіки? Де у нас підтримка Міністерства промисловості? Чому Мінфін, який там, ну, не може поговорити з Нацбанком і випустити яку-небудь облігацію, там, не знаю, БПЛА, чи що? Ну, зараз 42 мільярди доларів лежить на золотовалютних запасах країни. Це найвищі показники золотовалютних запасів за всі роки незалежності. Я не розумію. Тобто моїх базових знань про економіку достатньо. Да? Щоб зрозуміти, що ті гроші можна запускати в економіку. Я не розумію, чому не можна під деякі речі не запустити, да? Там зробити, як робили за часів СРСР, там, облігації внутрішнього займу, чи щось інше, запустити якісь програми там, по дронах чи що. Ну, я не розумію, чому це не зробити. І от цього лідерства мені не вистачає. Знову таки, я не критикую. Ти запитав, що? Ти з військовослужбовець, ти зараз не можеш критикувати. Так, да, я не критикую, я лише заказав. Ти запитав, що б я зробив? Я би сказав, що б мав би зробити Кабмін. Державні програми по напрямках. Почув. І от тепер перейдемо до загальних оцінок ситуації в плані БПЛА, наприклад, на фронті і так далі. Між нами, нашим противником. Це буквально свіжа новина. Не знаю, чи ви слідкуєте, але Сполучені Штати Америки зараз намагаються черговий раз провести певний раунд перемовин з Іраном. На тему їх ядерної програми є інформація, що Іран зараз різко зменшив швидкість збагачення урану. За це нібито американці дозволили Південній Кореї відкрити там їх резерви на 6 мільярдів доларів, які були заблоковані. І от щойно видання Financial Times повідомляє цікаву інформацію, що нібито США веде прямі перемовини, і вони близькі до завершення, з Іраном, про те, щоб Іран перестав поставляти Росії безпілотники. Ну, а власне, це на даний момент безпілотники, всім відомі ці долбані мопеди і Махаджер-6, який розвідувальний величезний безпілотник. Що ви скажете взагалі про це, пане Вікторе? От і умовно, якщо навіть Іран перестане їм поставляти. Ми знаємо про ці новини, що вони будують заводи. Так само ми бачимо, що та ж американська преса багато пише, що да, Русня вже почала сама виробляти їх під назвою Герань-2, але вона критично продовжує залежати від певних там, я не знаю яких, але комплектуючих, які поставляє Іран. Умовно кажучи, чи є варіант, що якщо Іран дійсно піде на цю історію, то у Росії накриється ця історія? Ну, по-перше, у мене немає повної інформації. Але на хлопський розум, із того, що я можу сказати. По-перше, ми повинні розуміти, що якщо Іран буде давати менше дронів, то на таку саму меншу кількість дронів полетить в Україну. Ну, тому вони кажуть, що Росія виготовила 20, Іран мав дати так само 20, да. І того 40. Значить, вже прилетить не 40, а вже прилетить 20. Угу. Тобто 20 на 40 уже легше, да? Тобто для нас навантаження на ППО зменшується, ну і далі по тексту. Тому це вже гарно, тобто якщо це вийде, це вже гарна новина. Що стосується окремих деталей, ну я скажімо так, із того, що я можу вам сказати, то я вважаю, що є
непогані шанси, що це може призупинити російську програму, але чи це зупинить повністю, я не знаю. Тому, ну, і Китай. Тому що є багато, ну, варіантів, які є, плюс ніхто ж не заважає Ірану сказати, да-да-да, звичайно, там щось втіхаря. Ну, там... втіхаря ж теж буде відомо, розумієш. Ні, ну, але вони ж можуть, ми ж не знаємо до кінця, які саме, про які саме вузли йде мова, да? Тобто там можуть бути нюанси. Тому однозначно це гарна новина, але... Ну, це поки що просто, ми ж не знаємо, чи це буде. Ну, але мова йде. Окей, добре. Тепер давай спробуємо з твоєї точки зору оцінити ситуацію по БПЛА, в принципі, у нас, у них. Ага. Тобто, хто у кого перевага, в чому, де, як, проблеми і так далі. Все, що ти знаєш, і це, що можна публічно говорити. Ну, дивіться, я скажу так, що мені особисто здається, що в питаннях БПЛА росіяни дуже сильно рванули, виключно за рахунок масовості, тому що те, що ми з тобою говорили, що ти, ну, в PVC це не так-то складно складається, не так-то складно робиться. Вони дуже непогано рванули, ну банально, хоч би тому, що їх 140 мільйонів, да, нас 30 мільйонів. Ну, їх насправді менше, звісно, ну менше з тим. Ну, але, тобто, і плюс їм, ну, плече доставки в них набагато ближче. Да? Тобто, поки до нас дійде з Китаю, до них набагато ближче. От, тому вони абсолютно ці питання наверстали. Поребу вони нас і випереджали, і далі випереджають. Тому тут... Ну, по якості чи просто, знову ж таки, по кількості? Та й по якості, по кількості. Ну, об'єктивно, ми ж свою реп порізали, понищили. Тобто це ми зараз, ну, наганяємо. У нас є і гарні компанії, не буду зараз їх там вслух називати, але, ну, вони, але росіяни поки що нас переганяють. І ми зараз, от, тому, але по філігранності, по тактиці застосування, по цьому ми, звичайно, їх поки що ще випереджаємо. Да? Тобто, це стосується всіх видів дронів, наприклад, чи ні? БПЛА, ну, по мавіках ми точно випереджаємо, от, по FPV їм треба, ну, там десь ми на рівних, але по крилу, ну, знову ж таки, у них лінійка теж дуже хороша, там і форпости, і все інше. Але у них є те, чого немає поки що у нас. Наприклад? Ударні дрони, ланцет-зала. От. У нас такого нема. Ну, поки що в таких об'ємах точно немає. Може, і є дивіться, у нас є одиничні випадки, непогані, але вони не в такій серійності, як у росіян. І так само, якщо вони серійно масово запустили гірані і шахіди, то наші, ну, це можна говорити, бобри, да? Тобто, да, вони тільки набирають силу. Тобто, ну, треба більше, коротше. Треба, да, більше. А, до речі, в наших бобрах менше, я так розумію, БЧ, ніж в шахіді, не, да? Не буду коментувати, це не принципово. От, тому до чого я веду, що війна точно, вона йде в цій площині, і тут дуже важливо, щоб держава приділила увагу, але не тільки створенню, але й протидії. Одним із таких, на мою думку, елементів протидії мало би бути залучення приватного бізнесу, і для цього повинні були б зробити таку річ, яку зробила Російська Федерація кілька місяців тому. Росіяни дозволили державним та приватним суб'єктам підприємницької діяльності закуповувати самостійно системи РЕП та РЕР і захищати критичну інфраструктуру. Ну, перекладаю, Трипільська ТЕЦ, да, там, чи якісь там Деківська історія, чи інше, вони не будуть чекати, поки приїде Гепард, ну, умовно, да, вони самостійно за свої гроші пошукають, знайдуть якісь, або знайдуть якихось діячів, які зроблять якусь цікаву РЕП-установку, або куплять якусь цікаву РЕП-установку у приватних, да, приженуть, поставлять там чи зенітку, чи що, і буде себе захищати. У нас, до речі, достатньо приватних об'єктів критичної інфраструктури, да, які могли б це все спокійно зробити. От я би вважаю, що навіть оцей маленький крок, да, який зробили росіяни, нагадаю. А скільки ржали над ним, я пам'ятаю? Чого ржали? Я досі не можу зрозуміти. А я теж що тут смішного? А я теж не розумію, чого над ним ржати. Тобто над ним, ну, росіяни хто завгодно, вбивці, гвалтівники, але вони точно не ідіоти, і вони швидко вчаться. І, да, ми знищили їхню регулярну армію, ми знищили найближчі резерви, але вони йдуть масово, вони вчаться. Тобто вони ж розуміють, що їм треба виживати, а людина, яка хоче виживати, вона вчиться. Mm-hmm. Вони ж два шляхи, да, або додому вернеться біла лада, да, або вернеться він самий. Тобто вони, ну, вони вчаться. Тобто це об'єктивно.
І я би закликав би всіх не ставитися до них так смішно, хіхікати, що це чмобіки, що ми тут арті там чик-чик. Скільки можна вже на цю тему? Да, вже? Будь ласка, там ну, досить, там мотивовані люди, які вчаться дуже швидко, а їхня мотивація дуже проста, їхня мотивація вижити. Знаєте, кажуть, пацюка, якого прижмеш до стіни, ну, він здатний там порвати кого завгодно. Тому це так, оце пацюки, які прижимають до стіни. Їм треба дати тікати можливість. Ну, от хай тікають. Окей, добре, тоді таке питання, давайте я спитаю. От я постійно це чую від русні, що ой-ой-ой, все одно прокляти, значить, укри краще бачать поле бою, у них стільки коптерів, там, ну, хоча мені здається, у них уже не менше, але тим не менше, нібито ми все одно продовжуємо краще бачити, особливо от вони зараз ниють по поводу там співпраці нашої, наших розвідувальних БПЛА і там цих, господи, хаймерсів і так далі. Коротше, хто з твоєї точки зору, з точки зору дронів, краще бачить поле бою, вони чи ми? Ми. Але нам, але тут об'єктивно нам допомагають, по-перше, ще система п'яти очей. Система п'яти очей, це, нагадаю, це фокус. Да, нам допомагають наші союзники. Плюс, давайте будемо об'єктивним. Якщо ми відкриємо будь-яку карту польотних зон, ми побачимо, що вздовж наших кордонів літають. Постійно літають натівські історії, вони проглядають всю територію наскрізь, вони це все дивляться. Ну, ці теж літають. У них теж літають їх розвідувальні да, літаки постійно. От і питання в тому, що але за рахунок того, що наша натівська техніка, вона точніша і вона стріляє далі. Ну там хімарси зараз лупашуть на 75 кілометрів, ми бачимо відкритому повторюсь. Хотілося б більше, якщо чесно. Ну є більше, його просто небагато. От, але вони, але на 75 ми навчимо. Ну ми дуже гарно все працюємо. Ми навчилися дуже швидко їх перепрограмовувати. Ми маємо фантастичний результат. Це правда. От, і те, що ми бачимо, ну, ми дуже швидко все навчилися. Тому я дивлюся на це досить оптимістично, але дуже важлива річ, яка мене непокоїть. Це все іноземні історії. Я дуже хочу почути про історію українців. Ну, ми чуємо там щось Сірко чи щось інше. Я хочу бачити українські історії. От. Що зараз роблять поляки? Я би хотів би там, щоб ми подивилися. От поляки зараз оголосили, що вони купляють там утрено там 1000 танків в Південній Кореї, але як вони хитро купляють? 180 купили просто так, а всі інші танки вони будуть купувати з місцевою локалізацією і з тим, щоб ми потім вони робили, створювали, замінювали, робили повноцінну історію. Так от ми так само, от нам зараз передають деякі там ці безпілотники, ну так само, я не буду говорити за іншу техніку, але хто нам заважає підняти питання, що ми готові деяку техніку, окей, не взяти просто так, а наприклад купити, і робити локалізоване виробництво десь в горах Карпат чи на Закарпатті, там, чи як Rheinmetall будує прямо на кордоні. Ну, знову таки, цю всю історію знати на відкритому просторі. Да, прямо на кордоні, так? Да? Так. Да, да. Якщо що, то ну, там, от, ну, подивися, там, от, прямо так на кордоні, що, якщо що, то є небезпека для однієї з країн НАТО. То хто нам заважає так щось робити і будувати, да, локалізувати і своє розбудовувати? Я вважаю, що це була б дуже правильна історія. Я би все-таки дуже хотів чути про якісь певні масові, ну, історії масового виробництва, масового успіху. Ну, у нас Богдан, він робить масове виробництво, вже не приховує Міністерство оборони. Да. Це ж теж добре, з іншого боку. Своя арта, це прям... Я вважаю, що... Ну, дивіться, ще раз. Я дуже хочу, щоб була пропуск таким чином, новини були таким чином. Умовно, країна X передала Україні 20 самохідних гармат, 100 тисяч снарядів, там, не знаю, 2 вертольоти, 4 самоходки. А в цей час Міністерство оборони звітує, що наші виробники виробили 150 тисяч снарядів, випустили своїх 30 саушок. Ну, ну, да. Ну, добре, ну хай не більше, ну хоч хай десь тільки ж, да, або ми почали би випускати, тому що якщо ми своє не почнемо випускати, то ну, чуже рано чи пізно, по-перше, а закінчиться, по-друге, ти будеш вічно залежним. Ну, звісно. Тому так нельзя. Слухай, таке питання. Я от давно хотів спитати. Я розумію, звичайно, боку, що не можна там вибрати там умовно два види дронів, як це в Росії, і їх фігачити, тому що інші скажуть, а корупція. Чи от дивись, я от зустрічав, коли Міноборони каже, що ми там заключили вже прямі договір на поставку, там здається, з 20-ма там чи з кількома. Чи це ок? Може, треба якось потихеньку уніфікувати? Тобто, ну я не знаю, зробити. Оце наш стандартизований там, я не знаю, до 10 кілометрів. Це наш стандартизований там батальйон. Це там.
там на бригаду, це там оперативний рівень, це стратегічний. Ну, тобто, ти розумієш, за що ми навіть? Відкритих джерел ми знаємо, що було за останній рік ліцензовано і допущено до виробництва близько 40, понад 40 дронів. Так от, от і як? Стоп. Це ж зоопарк. Це нормально. Це нормально. Ми вчимо на 5 з цих 40. На 5. От там. Ми вчимо на Добуші, на Січі. Ну, то ми вчимо. Да? Тобто... Але чому це важливо? Та тому що кожен раз, коли ми випускаємо, ми повинні розуміти, що незважаючи на те, що вони пройшли випробування під українським РЕБом, і РЕРом, українське випробування є ще така важлива річ, як безпосередні польові випробування і безпосередня експлуатація. Так от, я переконаний, що через рік ну, люди прийдуть і скажуть, що ви знаєте, от на тут... Говно, да, а оце норм. Так, да, або а оце треба це. Я, наприклад, ну, є один дуже відомий, одна українська дуже відома пташка, дуже медійна, про неї дуже говорить. Українською мовою вона перекладається як мститель, да, бо там, да, мститель. От, вона звучить англійською, але я не буду називати, що то скажу, що там його там... Набокоєв. Да, на, от. То я, наприклад, знаю виробника, да, він хлопець воював ще тоді, ну, на АТО і все, то він каже, блін, віть, ти навіть не уявляєш, скільки разів мені повертали, і самі бригади казали десь, а це нам отак хочеться, а це отак, оце так. Але він зараз уже дійшов до, ну, він так уже доробив, що зараз це майже ідеальна модель. Але навіть за останній рік я знаю кілька бригад, які на початку його проклинали, казали, що ти нам приніс, а зараз вони кажуть, так, да, він дослухався, він молодець, і зараз це одна із самих ефективних пташок. Тобто це, коротше, питання конкуренції зараз. Так, да, безпосереднього виробництва. А потім буде те саме, що було в Великій Британії. Пам'ятаєш, під час Другої світової війни, вони на певному етапі, і американці казали, у нас теж запарк літаків, але ми потім будемо робити 2-3 моделі, все, і погнали. Ну, оце я, мені здається, і хоче, щоб це було. Тільки без корупції. А, але для початку, ну, от вийшло 40. Якщо ми зараз на цьому етапі з цих 40 виберемо точно 2, тоді точно скажуть... Корупція. Ну, а на якій підставі ви вибрали, ну, оцей, да, а не оцей? Ну, чому? Ну, да? От, власне. Ну, тому я вважаю, що це дуже правильна історія. Хай виживе сильніший. Окей, тоді ще одне питання до тебе. От якщо порівнювати, з того, що можна публічно говорити, якщо порівнювати наші моделі і ті моделі, які нам надають західні партнери, хоча, знову ж таки, західні партнери, я бачу зараз тільки от як німці, які нам зараз передають якийсь там супер-пупер новий там безпілотник, який тільки-тільки зробили, причому, я так розумію, використовуючи ці наработки і те, що вони бачать тут. Що ефективніше? Ми наші чи їхні? Вони трошки інші. У нас те, що вони нам передають, у нас немає аналогів. Тобто вони, тобто наші ті пташки, які літаємо ми, в тих умовах, що ми виробляємо, вони, як правило, це там тактичний рівень, там, умовно кажучи, 15, 20, 35 кілометрів. А там 100? Так, да, 50, 75, 100, більше, або певні ударні речі. Ну, це ж не над територією противника вони літають? Ну, і чому? І так теж? І так теж. Ну, або піднімаються над нашими дуже високо і можуть дивитися в глибину. Тобто ми ж не обов'язково повинні дивитися, ну, от, бо там набагато краща оптика. Там, ну, як кацапський форпост, да? Він теж не завжди літає, він піднявся. Ну або зараз Орлани літають, да? Вони зараз, Орлан піднімається на свою територію, а потім він починає виступати, починає бере на себе роль матки дронів. І потім, як матка дронів, він потім ланцети, зала, потім ланцети, потім FPV. Тобто він, але він на своїй вже території, вони бояться літати. Наші хлопці молодці, ми вже навчилися їх там з ними боротися, все. Ну, Орлан вже не проблема. Над нами він мало, да, літає, так. Да. Да, він вже, ну, все, він ще пролетить, то вони вже тепер його погнали назад, і він літає на свою територію. Але його оптика і можливості дають можливість, оптика і оптика та інші можливості дозволяють йому здійснювати коригування на досить велику глибину. Якщо вони помітять щось, потім вони засилають зала відлетіла, докоригувала і потім вже літає. Так, не можу тепер не спитати, звичайно, питання ланцетів, бо, ну, русня це розганяє як вундервафе і так далі. Воно, звісно, не вундервафе, але проблем воно нам створює дохреніща. Що ти можеш розказати про ланцети, наскільки це велика проблема, чим вони категорично відрізняються від FPV-дрона стандартно, і, звичайно, наскільки ефективно ми навчилися з тими історією боротися. Я не про там сітки і там всякі штуки, а я маю на увазі, ти розумієш, реп, збивати і от це от все. Добре, давай, тут ти мене заганяєш на дуже тонкий лід. Ну, я розумію, що можна про це можна сказати. Дивіться, давайте просто поясню для початку, що таке, щоб люди розуміли, що таке ланцет. Ланцет – це не типовий дрон, це баражируючий снаряд.
Тобто це та історія, яка... Ти її не посадиш назад. Да, вона, це, по суті, після того, як буде ідентифікована ціль по конкретним координатам, ланцет вилетить, і просто він, його задача долетіти і вразити в ціль. От. І вони завжди працюють в парі, є зала, да, це такий, це, до речі, дрон, він літає, він парить, те, що називається, він виловлює мішень, а потім направляє туди уже безпосередньо. А він швидко летить ланцет? Дуже швидко. Тобто прямо, ну, але купа ж відео, які його збивають зі стрілецької зброї. Ну дивися, те, що його збивають, але він летить швидко, він летить понад 100 кілометрів. Тобто як шахет? Так, да, на фінальній стадії він летить дуже швидко. Його, да, його можна збивати зі стрілецької зброї, але краще з спареними там кулеметами. Ну, звісно, да. От, тобто, більше того, він несе небезпеку в першу чергу для статичних. Ну, все, що рухається, для нього, ну, проблема, це, да. Це проблема. Тобто, якщо від'їхало на 3 метри, він уже не попаде. Так. Умовно кажучи, чи відійшло, ну, да. От ти кажеш про сітки, все інше, да, це, ну, це теж певна міра. Це важливо, це важливо, це дуже важливо. От. Тому... На реп він якось реагує? Не уповноважений. Плюс поняв, окей, не задаю дурних питань, там, хорошо. От. Я думаю, що їх будуть чекати сюрпризи. От. І із того, що можна ще сказати, що вони дійсно на перших етапах, ну, нам створили проблему, але зараз вже навчилися їм протистояти. Ви це, по-перше, це видно по зменшеній кількості відео в інтернеті, вже нема такої кількості, як було, да, перед цим. От. А по-друге, ну, заради об'єктивності, ну, не кожен ланцет долітає до своєї цілі. Ну, це безумовно. А їх багато взагалі на лінії фронту? Ну, ні, ну, багатенько, але рівень їхній ступінь, ну, коефіцієнт вразливості, він не, далеко не 100%. Я скажу, ну, слава Богу. Так, далеко не 100. От, а вже навчилися з ними працювати, але це велика, все одно залишається великою проблемою. Вони долітають, вони можуть долітати в глибину до 40 кілометрів. Це дуже багато, це дуже багато. От, і, звичайно, це створює проблеми силам оборони, але я думаю, що теж із того, що я можу так сказати, що скоро цих, ну, вже проблем набагато менше, а скоро взагалі, ну, майже не буде. Тобто це ніяка не Вундерваффе, це не те, що там, типу, все, вона, ну, там геймченджер. Ну, десь, от, наприклад, чому ми говоримо, що для FPV дуже важлива історія із окопним ребом? Окопний реб — це така історія, коли вона давить частоти не ближче там 500-700 метрів до кілометра, то FPV дрон просто падає, він не долітає. Так от, в принципі, це те саме можна зробити з ланцетом, для цього необхідно зробити буде деякі речі. А про які ми говорити не будемо? Да, але судячи з тієї інформації, яка є в тому числі в відкритих джерелах, я думаю, що будуть скоро дуже гарні новини. До речі, з приводу окопного ребу, це ж росіяни дуже активно цю історію розвивають, я так розумію. Наскільки у нас це розвивається, наскільки, ну, тобто, грубо кажучи, там теж дуже тупорило питання, ну, от умовно, їде танк. Може, треба, щоб у нас на кожному елементі там стояла якась коробочка, ти кнопку тинь, нажав на танці. Треба. Але це дуже складно. Технічно. Це дуже дорого технічно, більше того, ти на кожну коробочку поставиш на танк, тому що танк їде по таким... Ну, да. І це, якщо ти неправильно поставиш, закріпишся, все, воно просто злетить. А це треба, щоб воно згори стояло? Звичайно. А, я ну, воно ж, там, то, ну, якщо ти поставиш його всередину, наприклад, в кабіну, то ну, ця броня, вона буде екранувати, і, ну, тобто, ну, всередині у вас там нічого не буде, ні зв'язку, нічого. Ну, більш, ну, тобто... І воно ж дуже вразливе до будь-яких уламків там. Да, це тому це все можна, це все робиться, але знову ж таки дуже повільно. Тому, власне, і чому я казав, що було б дуже класно дозволити бізнесу закуповувати, створювати ребівські терористські станції, тому що бізнес би швиденько би це питання актуалізував, зробив би хакатони, запросив би колібіних, профінансував би самостійно би, а не держава, і ми б вже мали би конкретні вирішення, ну, як мінімум, будь-які критичні інфраструктури. Наприклад, місцеве самоврядування, щоб це могло. Звісно, воно вкрало би купу грошей на цьому, але з іншого боку, може б і кожне місто би попарилось. Я би все-таки просив, думав би, що це мало би бути такий приватний генеруюча компанія. Тому чому? Тому що в них більше зацікавленість. От, якщо в мене є ТЕЦ, да, яка ТЕЦ приватна. А якщо вона державна? Ні, приватна, ну, мовно кажучи. Я хочу, щоб вона мені генерувала прибуток. То я точно буду, не буду чекати, поки прийде державний гепард. А що, Рінат Леонідович, умовно кажучи, який у нас ДТЕК є, власне кажучи, напевно, найбільшим приватним власником в цій сфері, він цим не буде займатися сам по собі? Чи він не має права цього робити? Ну, поки що не має права. Ну, вони, тобто, ну, навіть реб не може поставити собі? Ну, купити ні. Ну, треба державна ліцензія, у нас ж, їх це купити. Ну, тут у нас тільки кілька компаній мають право експортувати тощо.
Тобто це, ну, це проблема. Тобто, от якби їм дозволили і або закуповувати, ну, закуповувати, і вони могли б купляти в українців, і вони б зробили, ну, українську історію, то повір, ну, і профінансували б це все, то дуже багато напрацювань, які є реальні, і які стоять тільки тому, що немає фінансування би, ну, ми б дуже швидко би це вирішили. Ще одне питання, розумію, що це не до тебе, тому що я так розумію, до речі, теж питання з тими морськими безпілотниками, хто ними займається. Вони зараз, он сьогодні буквально, коли ми пишемо от зараз з тобою це відео і в ефірі, то якраз СБУ виклало відео, як ці от їх морські безпілотники. Я прям жалкую, що воно не Бебі Шарк названо, знаєш, було б реально дуже смішно. Що про це можна сказати? Чи це взагалі не твоя парафія, це вони там окремо цим займаються, це у них своя історія? І взагалі, ну, вони самі займаються, окремо парафія, із того, що ми бачимо, ну, ефективно займається. Да, тобто СБУ там, ну, очільник СБУ недавно зробив розширене інтерв'ю, думаю, там більш ніж, ну, більш ніж розширимо. Ви цим не займаєтесь, тобто, взагалі, і вони до вас тим не зверталися, там навчання під там операторів, там, умовно кажучи. З того, що я бачу, це дуже крута і правильна історія, вона працює трохи інакше. Я, ну, тобто, не буду говорити, да, тобто, ну, там, ну, фахівці, думаю, так плюс-мінус розібралися, але якщо я щось ляпну і підкажу. Ні, мені вазі, а умовно кажучи, їм же все одно треба буде масштабувати цю історію, да, вчити операторів. Так от перспективі, раптом Круг займається і цим напрямком. Ні, ну, тут, ну, це, я думаю, що це повинні займатися ті центри, які знаходяться в Одесі, Очакова. Тобто саме Очакова. Морські, ну, зрозуміло. Да, тобто, ну, тобто, бо як згадуємо фізику. Все, поняв. Морська вода і річна вода мають різні ступені щільності. Ну, да. І дрон, який передбачений для моря, що не попливе по річкам Дніпра. Ну, може, він, звісно, і попливе, але не так, та як ні, треба. Та ні, він там, ти питаєш. Той, ну, один, умовно кажучи, річковий, морський – це різні дрони. Угу. Якщо ми запустимо інакше, один потон, а другий перевернеться. Ну, згадуємо фізику. Тому були унікальні кораблі, пам'ятаєш, річка Море, да, які за часів Союзу, які могли плавати і на річці, і на морі. Ну, такое. Он Юрза, слово сказати, наша це такий. Хоча це, скоріше, річковий корабель. Але ми ж його і на морі примодерали. Я ж кажу, це такі, але прибережних водах, тому ні. Я зрозумів. Ну і от, так, скажімо так, підсумувальне питання, якщо дуже коротко, твоя точка зору на те, що відбувається. Ну, і понятне діло, що ти не будеш коментувати це там хід там бойових дій і так далі, але скажімо так, чи бачиш ти підстави для оптимізму? Задам так оптично. От. Так. Я бачу підстави для оптимізму. Це дуже дорогою ціною. Просто ці підстави даються. Ми просто повинні розуміти, що це не той оптимізм, ну, який не про Крим за три дні, понятно. Да, який розказував Арестович, деякі позитивні блогери. Але якщо подивитися те, що пишуть наші от реальні військові, і тільки є, то я бачу не просто оптимізм, я вже бачу токмак. Мається на увазі, що в телеграм-каналах і не тільки вже поширюються фото та відео, як наші військові спостерігають за токмаком, ну, і судячи по тому, ну, судячи по, ну, що там відстань вже така вже й далека. Тому я бачу деякі підстави для оптимізму, яка є з відкритих джерел. Питання лише одне, якою це ціною нам дається. Ну, да, це ми зараз обговорювати, звісно, не будемо, просто реально дуже хочеться, щоб кожна людина, яка зранку радіє, коли там десь щось хтось кудись порухався, або на іншому напрямку хтось не порухався з боку ворога, просто розуміли, якою ціною це відбувається, друзі. Бо я все більше і більше бачу людей, які вважають, що типу я устал, я мухажук. Ні, ребятки. Скільки ще триматиме війна? Пане Вікторе, найтупіше питання, яке можна. Ну, ти ж солдат, ти ж знаєш, давай. Да, ти журналіст, скажи, що це по журналістськи, не більше, да? Да, найбільше питання це коли переможе контрнаступ, коли закінчиться війна. Ну, я мав тобі ці дебільні питання задати. Ні, ну дивися, у відкритому просторі вже там Іра, Ірина Верещук і інші, вони всі все говорять, будь ласка, ви кому ви дивіться, у вас є величезна лінійка, кому блогерів ви довіряєте, відкривайте того блогера, який вам подобається, і читайте його прогнози. Прогнозів одні кажуть до кінця року, інші кажуть на лютий, інші кажуть на весну. Інші кажуть рік. Я кажу мінімум рік, не менше. Інші кажуть на кінець року наступного. Дехто каже 10-12 років. Та ні, дехто каже, що це холодна війна перманентна, яка тягнеться з 91-го року, не закінчиться. Тобто варіантів, друзі, ну, рецептів, вибирайте. Прогнозів, вибирайте. Я не буду вам нічого казати.
А от що я скажу, друзі, в кінці, що, будь ласка, донатьте на центр підготовки операторів БПЛА «Круг». Ви дуже легко можете знайти їх і в Фейсбуці, і в всіх інших соціальних мережах. Дійсно, це кожна копійка, яка піде на принесення смерті ворогам. Тому що круто, коли ми вкладаємо з вами гроші там, в фіпівідрони і так далі. Я не просто нагадаю, що троном хтось керує. От, власне кажучи, ті люди, які керують і вчать керувати, це от, власне, цей центр. Тому донатьте на нього обов'язково. Віктор Таран, майор, керівник центру підготовки операторів БПЛА «Круг». Дякую дуже за розмову. Успіху вам в вашій діяльності і сподіваюся, що колись українські дрони ще покорять світ. До зустрічі.